будівничі закарпатських церков. Відомий закарпатський мистецтвознавець і дослідник Михайло Сирохман презентував свою книгу у прес-клубі Закарпатської ОДА. 30-х, навіть 40-х років церкви збудовані остання хвиля дерев'яного будівництва абсолютно у традиції. Ну це дивовижно. Всюди в світі, вже в навколишніх країнах, вже 100 років, як померло традиційне будівництво, а тут люди будують так, якби нічого не було, от будують собі, застосовують ті самі методи, ті самі способи обробки деревини, так точно складаються, надзвичайно цікаво. За цим стояло бажання розкрити, як то звикли казати у таких пишних фразах, талант нашого, талановитого і ще якого там всякого різного народу. Книгу надрукувало видавництво Олександри Гаркуші. Директорка каже, видання дуже цінне та цікаве унікальними фактами, які автор збирав чверть століття. Проробив величезну, фундаментальну, унікальну роботу просто по збору цього матеріалу, дуже корисного матеріалу. Ці майстри фактично вони не є, це майстри 20-го, початку 20-го століття, але вони, більшість із них, не є фахівцями. Тобто це такі майстри із народу, самоуки. Але якщо ви подивитесь на ці храми, то ви побачите дуже високу майстерність. Унікальна книга про понад сотню зодчих церков з усіх куточків Срібної землі – перша з 16 виданих за підтримки Закарпатської ОДА. 900 тисяч гривень на 2019-2020 роки передбачено на фінансування обласної програми підтримки видання творів місцевих авторів, у рамках якої видають лише книги, які пройшли конкурс. Є створена конкурсна комісія, і вона проходить іноді не без словесних баталій, краще визнаються відкритим або таємним голосуванням, це визначаються самі члени конкурсної комісії. І ну, завжди перемагає той, хто набирає більше голосів, тому що заявок, завжди заявок набагато більше, ніж виділено фінансування. Усі книги не передбачені для продажу, а розповсюджуються по бібліотеках та творчих спілках. За кілька тижнів презентують новинки для дітей та представлять історію Закарпаття в персоналіях Сергія Федаки і твори Мирослава Дочинця.